У мене є ще питання стосовно цих 35 соток, що ми переводимо у будівництво комерцію, так? Чи можемо ми зробити таке, щоб надати, допустимо, цим підприємцям, які виграють, для тимчасового, тобто маси ставити, а не будівництво, бо якщо подальше, там той гектар, що у нас є, що буде якесь будівництво, то щоб ми його могли забрати. Цих 35 соток.